Ну і відновлено роботу двох пошкоджених росіянами магістральних ліній на Запорізькій атомній електростанції. Тепер вони забезпечують нагальні потреби атомної станції. Повідомили про це на сторінці «Укренерго» у Телеграмі. Там також наголошують, невдовзі ремонтні бригади зможуть завершити відновлення ще однієї магістральної лінії, яка дасть можливість ще більше підвищити безпеку роботи електростанції.